Tutorial Hobbit Haircut. Стрижка, яка стрімко набуває популярності серед жінок. Прибираємо зайву довжину. На потиличній зоні горизонтальними секціями починаємо будувати лінію. В верхній потиличній зоні працюємо плоским шаром. Від точки потиличного бугра і нижче міняємо тип шара на увігнутий. Перевіряємо свою секцію в силуеті. На зоні скруглення вертикальними секціями знов переходимо на плоский шар. Від найвищої точки вуха і далі до скроні знов переходимо на увігнутий шар. Перевіряємо проміжний результат і переходимо до топ-зони. Через центральну контрольну вертикальну секцію будуємо плоскі шари. Контроль довжини беремо з точки об'єму чубу і за допомогою техніки Point Cut прибираємо зайву довжину. З'єднуємо наші площини, таким чином робимо нашу форму округлою. Прибираємо зайву масу за допомогою техніки врізання. Для цієї стрижки я використовую стайлінг від Statement Curl Cream. На маленькій потужності висушуємо на дифузор. Моделюємо останні штрихи, фіксуємо все хаєрспреєм від Statement і отримуємо фінальний результат. Дякуємо за перегляд, підписуйся на канал та залиши в коментарях, який варіант тобі сподобався більше – до чи після.